Далі до новин. Окупанти викрали секретаря Олешківської міської ради у Херсонській області Віктора Сироту. Про це повідомив міський голова Олешок Євген Рищук. Водночас він підтвердив, що чільником окупаційної адміністрації міста призначили колаборанта Сергія Георгія Журавка. Окупанти забрали секретаря горсовета Віктора Сироту. Будемо сподіватися, що нічого з ним не случиться страшного. Очень надеемся, потому что Виктор порядочный, серьезный человек, и не дай бог, чтобы с ним что-то случилось.